Привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні дуже такий цікавий день. 8 березня. Випав сніг. І я все одно дуже хочу привітати всіх жінок з 8 березня. Такий чудовий день. Багато-багато років назад жінки вимагали того, що хотіли, так? Боролися. Так-так. І ще таке чудо я хочу вам показати. Угу. Дивіться, під снігом. Що таке під снігом? Ось таке чудо. Ось таке чудо, так? І це не все. Ще ось таке чудо. Так. Все. Так. Краса, так? Краса. І ще щось є. Вау. Мабуть, це... Так, впізнаєте? Проліски. Проліски. Ух, такі гарні. Але ж сніг. Нічого страшного. Нічого страшного в сні. Сніг – це добре. Так. Така краса. Сніг розтане, і всі квіти продовжать квітнути. Багато-багато зі квітів я потрапила на такі чудові. А це що? Так, забила назву. Ну, мабуть, ви мені підскажете, що це. А зараз... Зараз я хочу ще щось вам показати. Якщо випав сніг, що потрібно? Ой, така краса. Потрібно походити по снігу. Так. І я зараз це зроблю. Дивіться, я взута. Зараз зніму. Чоботи знімаю і буду ходити ось так, босоніж. Це дуже-дуже корисно. І в цьому році це я роблю вперше. То снігу не було, то часу не було. Вау! Якщо хто так не робив, спробуйте. Це супер. Відчуття... Дуже класне. Я б зараз покричала і попригала, якщо б мобілку не тримала в руках. Це дуже-дуже класно. Вау! І я вдячна, що випав сніг. І ми повинні бути вдячні всьому, що нам дає природа. Так, на 8 березня ось такий подарунок для мене. Це чисто для мене. А квіти? А квіти будуть квітнути і далі. І далі. Так, всім добра. Пока-пока. Ще походжу трошки і бігом-бігом додому. Тоді буде такий прилив сил, прилив енергії. Це супер. Все, пока. Побачимось, па-па.